У Сумах з 1 квітня розпочався місячник з благоустрою. Протягом місячника всі комунальні підприємства, працівники установ і закладів комунальної форми власності будуть обрізати дерева, прибирати та вивозити сміття з вулиць і парків міста. Весною народжується нове життя усіх дерев, у газонів, тому ми максимально думаємо, що приберемо цю опавшу листву, яка сталася з осени. Попідрізаються дерева, які в місті є, ЖЕКи підключилися дуже такими своїми зусиллями. Максимально комунальні підприємства підключилися. Думаю, в цьому році зробимо місто кращим, чистішим. І, в принципі, люди, я вже бачив, мої інспектори прилегли територію до будинків, такі як ЖЕКи, ОСББ, і особливо мешканці також долучаються, вже грибуть там всі ці схили, поросль вибирають, садять клумбочки. Треба в місті разом робити наше місце краще. Я думаю, в цьому році результат буде наявний, і ми покажемо гарну роботу в цьому плані. Актуальною в місті залишається проблема з якістю доріг, говорить Артем Кобзар. Їх також планують привести до ладу, але поки що тільки ямковий ремонт. Що стосується дорожнього покриття, дуже багато хто телефонує, кажуть, що в місті великі ями. Так, уже оголошений тендер. Хотілося б зазначити, що буде тільки ямковий ремонт, тому що, скажімо так, з фінансуванням є невеликі питання. Забрали ПДФО військових, і в бюджеті там на 370 мільйонів стало менше. Окрім Сум, заходи з благоустрою пройдуть і в старостинських округах. Так, була нарада разом зі старостинськими округами, де ми звернулись до них з проханням, щоб почали місячник благоустрою. Вже вони звітують, що проводяться певні роботи, за цим слідкує інспекція з благоустрою. Також допомагають комунальні підприємства по місту. Це Зеленбуд і Шляхрембуд. Як ви бачите, працює спецтехніка, працюють працівники. І навіть в тих місцях, де ось Ірина Олеговна минулі роки зазначала, що зовсім не прибиралася, не наводили порядки, вже особисто я і депутатський корпус поїхали, перевірили, тобто вже приємно глянути. Я розумію, що ще потрібно працювати дуже багато, але на сьогоднішній день бачимо певні результати. Сумчани, які бажають особисто долучитись до місячника та взяти участь у благоустрої нашого міста, можуть звертатись до Департаменту інфраструктури Сумської міської ради за телефоном 700 590. Загальні дні толоки у Сумах пройдуть 12, 19 та 26 квітня, а триватиме місячник до 17 травня.